Всім привіт! Сьогодні будемо готувати досить популярний французький заварний крем на основі молока, який ще має назву крем-патісьєр. Такий крем використовують для приготування різноманітних десертів, тортів Наполеон та медівник, а також заварних тістечок. На мою думку, цей рецепт приготування заварного крему є найвдалішим і найсмачнішим, тому я з радістю ділюся ним з вами. Кого зацікавило, це відео для вас. Готуємо. Для початку підготуємо каструльку або сотейник, в якому будемо заварювати крем. Я буду готувати крем з 1 літру молока, тому беру об'єм сотейника 1,5 літри, щоб все вмістилось. Необхідно буде нагрівати молоко, і для того, щоб запобігти утворенню плівки на дні каструлі, яка потім може підгорати і зіпсує наш крем, обов'язково спочатку всипаємо сюди трохи цукру із загальної кількості. Загальна кількість цукру 200 г. Я всипаю приблизно третину. Таким чином молоко при нагріванні не залишить наліт на дні сотейника і його не потрібно буде додатково мити, що значно зекономить час на приготування крему. Далі вливаємо сюди 1 літр холодного молока. Нам необхідно буде його прогріти на плиті майже до закипання, приблизно до температури 90 градусів, але не кип'ятити. Також, щоб ароматизувати молоко, я всипаю сюди пакетик ванільного цукру з натуральною ваніллю. Якщо маєте натуральну ваніль, то можете взяти половину стручка, розрізати навпіл, вийняти зернятка і вкинути в молоко разом із самим стручком. При нагріванні молоко насититься цим ароматом і ваш крем буде просто неперевершеним. Звичайно, якщо немає ванілі, можете використовувати звичайний ванільний цукор 1 пакетик. Головне, додавайте його одразу в холодне молоко і потім прогрівайте все разом. Температуру молока можна вимірювати кухонним термометром, вона має бути приблизно 90 градусів, або можна орієнтуватися до появи над поверхнею молока пари. Тим часом, поки молоко прогрівається, беремо глибоку тарілку. Беріть об'єм побільше, щоб вмістилось літр молока, а також решта інгредієнтів. Всипаємо сюди той цукор, що залишився. Тепер додаємо сюди 2 цілих яйця. Можна брати лише жовтки 200 г на літр молока, тоді крем буде багатшим на смак, але по консистенції він вийде більш щільним. Можна брати лише цілі яйця, а можна скомпонувати і взяти 2 цілих яйця і 2 жовтки. Далі необхідно яйця розтерти з цукром. Міксер тут не потрібен. Достатньо вінчиком перетерти все до однорідного стану буквально протягом 30 секунд. Якщо такої кількості крему для вас багато, тоді просто діліть всі інгредієнти навпіл і готуйте крем на 500 мл молока. Тепер всипаємо сюди 80 г кукурудзяного крохмалю. Звичайно, можна готувати з борошном, або взяти борошно плюс крохмаль в пропорції 50/50. Але краще все ж таки використовувати крохмаль, з ним консистенція крему виходить ніжніша. Знову все перемішуємо до однорідності, щоб не було грудочок. Якщо крохмаль налипає на стінки миски, можна лопаточкою його знімати і продовжувати перемішувати далі. В результаті має вийти однорідна, гладенька маса без грудочок. Тим часом молоко достатньо прогрілось, над його поверхнею вже з'явилась пара, на жаль, на відео цього не видно. Зараз знімаємо його з плити. Далі можна ще раз перемішати суміш із яєць, молока та крохмалю, адже він осідає на дно. І тепер однією рукою постійно помішуючи суміш вінчиком, іншою вливаємо гаряче молоко із сотейника тоненькою цівочкою. Необхідно поступово ввести все молоко і об'єднати з рештою інгредієнтів. Для зручності можна перелити молоко в якусь іншу ємність, наприклад, в мірну склянку з носиком, щоб воно не проливалось із каструлі. А завдяки тому, що молоко ми прогрівали разом із цукром, дно сотейника, як бачите, майже без молочного нальоту на дні. Якщо все ж таки ви бачите, що нальоту багато, то сотейник краще вимити, щоб запобігти прилипанню крему до дна каструлі.
Тепер переливаємо сюди всю молочну суміш з миски і повертаємо сотейник на плиту, нагрів середній. Далі всю цю суміш необхідно довести до закипання, щоб на поверхні молока почали з'являтись бульбашки. По часу в середньому це займає від 5 до 10 хвилин. Від плити в цей час ми не відходимо і обов'язково вінчиком ретельно проходимось по дну та бокам каструлі і постійно помішуємо молоко, щоб крохмаль не осідав на дно і наш крем вийшов гладким, однорідним та без грудочок. Особливо, коли бачите на вінчику крохмальні згустки, це значить, що крем починає загусати. З цього моменту помішуємо вінчиком вже безперервно. В мене пройшло 7 хвилин на середньому нагріві плити, і крем почав загусати. Зараз вже процес піде швидше, і він буде густішати прямо на очах. Звичайно, якщо все ж таки ви десь не додивились, відійшли і в кремі утворились невеликі грудочки крохмалю, то ситуацію ще можна врятувати. Головне, щоб сам крем не підгорів до дна сотейника, інакше тоді він буде безнадійно зіпсований. Для цього достатньо буде готовий крем одразу ще гарячим перетерти через сито. Головне, ні в якому разі не збивайте блендером, щоб не зруйнувати структуру крохмалю. Коли бачите перші бульбашки на поверхні крему, можемо зменшити нагрів плити нижче середнього. І знову ж таки, безперервно помішуючи, проварюємо його ще 1-2 хвилини. Можна помітити, що він достатньо гарно загустів, а після повного охолодження крем стане ще густішим. Тепер знімаємо його з плити. На цьому етапі, в принципі, можна вже зупинитись, перелити його із сотейника в іншу ємність, щоб він охолонув, і заварний крем готовий. В нього можна нічого не додавати, або після повного охолодження додати 60 мл білого рому для аромату. Також, якщо на його основі ви будете готувати крем-муслін, тоді зараз нічого не додаємо. Охолоджуємо заварну основу і вже потім збиваємо 300 г м'якого вершкового масла до посвітління, в яке поступово вводимо заварну основу, продовжуючи збивати, але вже на мінімальних обертах міксера. Сьогодні я готую крем-патісьєр, тому на цьому етапі ще в гарячий крем дуже рекомендую додати 100 г вершкового масла 82% жирності, температура між кімнатною і холодильником. Перемішуємо все вінчиком до однорідності. Масло беремо в розрахунку 10 грамів на кожні 100 мл молока. Якщо, наприклад, ви готуєте крем із 500 мл молока, то 50 грамів масла буде достатньо. Масло надасть нашому крему приємний вершковий аромат, і сам крем набуде такої ніби шовкової консистенції. Також на основі заварного крему можна приготувати неймовірно смачний крем-дипломат із додаванням збитих вершків. Кого зацікавить, посилання на рецепт зараз у верхньому правому кутку та в описі до цього відео. Далі нам знадобиться ємність, в якій ми будемо охолоджувати наш крем. Вона бажано має бути пласка і з невисокими бортиками, щоб крем в ній швидше охолонув. Можна навіть попередньо помістити цю ємність в морозильну камеру на хвилин 10-15. Якщо ви візьмете глибоку тарілку, то крем буде остигати довше. Тепер переливаємо весь крем із сотейника в цю ємність. Якщо ви бачите, що дно сотейника чистеньке, без грубої плівки і налипшого крему чи пригорілих часточок, це означає, що ми все приготували правильно. А далі важливий момент. Щоб наша заварна основа зверху не завітрювалась і на ній при остиганні не утворилась така досить груба крохмальна плівка, беремо пакет або харчову плівку і накриваємо нею всю ємність так, щоб плівка торкалась поверхні крему. Взагалі, перед використанням цього крему в будь-які десерти потрібно охолодити його хоча б до кімнатної температури. Тому зараз залишаємо його на 10 хвилин при кімнатній температурі і потім прибираємо в холодильник. За рахунок того, що сама ємність холодна і пласка, крем охолоне досить швидко. Далі покажу, що з ним потрібно буде зробити після охолодження. Як тільки заварний крем охолонув до кімнатної температури, знімаємо з нього плівку. Тепер показую, який він по структурі.
Після охолодження він став помітно густішим і по вигляду став схожим на кисіль. Для того, щоб повернути крему ніжну шовкову консистенцію, необхідно його перемішати. Для зручності я перекладаю його в глибоку тарілку. Ви ж можете залишити так, як є, якщо ваша ємність дозволяє його перемішати. Далі вінчиком просто все ретельно перемішуємо, поки крем не стане гладеньким та однорідним. Міксер тут ми не використовуємо, так як легко можна зруйнувати структуру крохмалю і зіпсувати наш заварний крем, адже він стане рідкий. Як бачите, за лічені хвилини крем знову став більш схожий на крем, а не на кисіль з крохмалю та молока. Такий заварний крем ідеально підійде для всіх тортів з тоненькими та легкими коржами, наприклад, для тортів Наполеон або медівник. Також він чудово пасує в якості начинки для профітролей, заварних тістечок та як наповнення до пісочних чи листкових корзинок. Не підходить в якості прошарку для важких бісквітних коржів та вирівнювання, адже досить рідкий, буде витікати і не триматиме форму. Звичайно, що є як прихильники, так і противники цього крему, в чому я особисто переконалась, почитавши коментарі під відеорецептом крему Дипломат. Але всім, хто відноситься до прихильників, я рекомендую саме цей рецепт. Впевнена на всі 100%, що ви будете мурчати від задоволення. Він просто нереально смачний. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку та підписуйтесь. Для мене це буде найкращою подякою. Також залишайте коментарі під відео, з радістю на них відповім. Бажаю вам вдалого та смачного крему патісьєр. Обов'язково готуйте з душею та любов'ю, і ваші страви завжди будуть неперевершеними. До зустрічі!